Знаєте, я гадав, що мені потрібна перерва від аніме, але насправді схоже, що мені потрібна перерва від Ютубу взагалі. Можливо, це спекотне літо так впливає на мене, чи може я справді краще запхав би пальця в дупу ведмедя, ніж займався цим щотижня, але я просто відчуваю творче виснаження, що не є хорошою ознакою, коли ти маєш постійно щось творити. Але у всякому разі, «Принц драконів» — це ще не завершений пригодницький 3D-мультфільм, створений студією Wonderstorm і розповсюджуваний Нетфліксом. Сюжет типовий для західянського фентезі, але зі здоровою дозою аватара останнього захисту. Захисника, що не дивує, адже треба робити те, що виходить найкраще, геш? У типовому фентезійному світі чари походять від 6 елементів, але люди, як зазвичай, не дуже здібні у чарах, тож типово по-людськи вони винаходять чари геноциду. Проте срані ельфи, на відміну від нас, людей, не дуже захоплюються геноцидами, отож вони роблять найлогічнішу річ, яку ельфи можуть зробити. Виганяють їх на менш чарівну частину континенту, будують велику лавову стіну, щоб зупинити всіх мігрантів від спроб пролізти назад, і ставлять величезного бородатого дракона на її захист. Так, ельфи, це дуже розумно з вашого боку. Люди та їхні геноцида чара ніколи не триматимуть на вас зла, купка йолопів. Наші головні герої — людський принц Калом, людський принц Есран і тінемісячна ельфійка Рейла, які після далебі досить стереотипних подій об'єднуються у команду, щоб доставити яйце принца драконів туди, звідки воно родом, тоді як типовий Джафар планує повернути людству його Лебенсраум. Не брехатиму, мені надзвичайно сподобалося шоу, переважно через те, що воно змогло використати все, що мені сподобалося в аватарі, і до того ж не зіпсувати, що вже набагато краще, ніж кора, безсумнівно. Персонажі написані в цікавій сіро-моральній манері, де ви чітко бачите, хто лиходій у шоу, навіть якщо ви можете певною мірою симпатизувати йому. Найслабшими частинами шоу для мене були графонії і музика. Графонії 3D, що вже не дуже добре, але якимось чином вони змогли зробити його ще гіршим, занижуючи кількість кадрів у секунду аж до приголомшливого рівня, підвищуючи їхню кількість у сценах битв та їм подібних. Музика загалом легко забувається і є звичайною мелодраматичною скрипкою, а бойова музика найкраще характеризується тим треком із Боба Губка, що його зазвичай використовує. І це загалом усе. Мені воно сподобалося, бо це по суті аватар останнє західняцьке фентезі. І в ньому присутні всі позитивні та негативні речі, притаманні сучасному західняцькому фентезі, включно з тою хрінню про зображення стосунків, через яку шоу можуть заборонити в Росії і Африці. Я тільки подивився перший сезон, але вже можу передбачити, що Калом буде особливим маленьким хлопчиком, бо він головний герой, і той Джафар усе більше і більше скидатиме маски тощо. Передбачувано? Так, але я бачив і гірше. А зараз у мене відчуття не мав, я щось забув. Цікаво, що? А, точно. Тебе. У моєму житті завжди настає час, коли я повільно та болісно усвідомлюю, що мені насправді нічого сказати про шоу такого, чого я б не міг сказати про більшість того, на що я лаявся раніше. Власне, що я можу сказати про мультик, чиї сюжет, графонії і музику можуть бути підсумовані оцією світлиною? Окей, КО, будьмо героями, це комедійний екшн-серіал, який ще не скінчився, вироблений Cartoon Network, і це важко не помітити. Він розповідає нам про хлопця на ім'я КО, який живе у тому, що я можу лише писати як США із усесвіту моєї геройської академії, та хоче стати героєм. Я мішов про це та сортію друзів, другів і решти речей. Еш, у нього такі ж сильні сторони та слабкості, що й у Дому Галасів та Гільди. Єдине, що різниця, то це їхні ніші. Це навіть якось іронічно, що всі ці досить подібні шоу розкидані по трьох каналах-конкурентах. Якби я був конспірологом, то певно почав би думати, що вони змовилися. Навіть графонію шоу не такий вже й поганий. Я все ще не певен, чи це просто стиль, чи пошана до чогось, але були й гірші мультики за всі ці роки, і той факт, що це 2D, вже є поступом. Це дитячий мультик. Не більше і не менше. Моя внутрішня дитина уподобала його, мій внутрішній дорослий ледь не здох від нудьги. І, власне, саме так усе і має бути. Узагалі, якщо вже так подумати, якщо діти саме таке й дивляться, тоді ви маєте стабільну та здорову систему індустрії західняцьких мультфільмів. Усі три канали мають їхні невеличкі ексклюзиви, які би хотіли подивитися, і всі вони ідеально виконують поставлену ціль і певно отримують культ послідовників, якщо їх показуватимуть тривалий період часу. Щоправда, я все ще нічого не бачив із каналу Діснея, тож, можливо, не все так ідилічно, як ви б могли подумати, але це нормально. І це все справді. А тепер забирайтеся геть.